друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Далекобійні дрони камікадзе, точніше літакоснаряди, не мають визначних характеристик для прориву протиповітряної оборони, окрім того, що можуть просто перевантажити канальність ворожих ЗРК своєю кількістю. Збройні сили України здійснили атаку по 943-му центру забезпечення мобілізаційного розгортання армії РФ 974-й ЦЗРМ, який знаходиться у поки окупованому Криму біля селища Новоозерне. Відео з роботою засобів протиповітряної оборони ворога були зняті місцевими жителями, на яких видно пуск зенітних ракет. Також Міноборони РФ повідомили у традиційній для себе манері, що загалом в атаці було використано 20 дронів, з яких 14 було збито, а ще 6 пригнічені засобами РЕП. Звісно, як декларують рашисти, постраждалих та руйнувань немає. Водночас формулювання «пригнічено засобами РЕБ» у РФ відноситься до так званого новояза із серії «Хлопки», бо саме так характеризувалися ураження наземних об'єктів українськими дронами, починаючи з удару по Рубльовці, а також усі ураження урядових будівель у самій російській столиці у районі Москва-Сіті. Але якщо взяти за те, що для атаки дійсно було використано 20 дронів камікадзе, то можливо зробити висновок, що самі удари стають концентрованими. І це дійсно один із небагатьох факторів, який дозволяє зробити використання літакоснарядів ефективним. Справа в тому, що такі засоби не відрізняються унікальними характеристиками, які гарантують подолання протиповітряної оборони, але дешеві та масові. І за рахунок саме цього факту можливо застосувати значну кількість дронів, так званий рій, для удару по одному об'єкту, бо кожен ЗРК має обмеження у вигляді канальності, кількості цілей, які може одночасно обстрілювати, і перевантаження ворожих засобів ППО і дозволяють уразити визначені цілі паралельно з цим. Починає здійснюватися основна мета союзників НАТО – зайти у Чорне море всією наявною флотилією та розблокувати українські порти, пише телеграм-канал «Морський Вовк». В той же час Україні надають берегові нові комплекси та підводні дрони. 20 хвилин тому пролуна вибух на підводці «Старий Новгород», яка виплила на поверхню для проведення певних робіт. 31 грудня вони запам'ятають надовго. Підлодка одразу пішла під воду, незрозуміло, чи отримала пошкодження. Але телеграм-канали пишуть, що з такими вибухами та роботою вони ще не стикалися. Невже таке дрон «Орка» почав діяти? Зазначимо, американські морпіхи провели випробувальні стрільби протиракетної ракетою NCM з новітньою безпілотною пусковою установки Navy Marine Expeditionary Ship International System, або ж NMESIS. Деталі випробування розповідає видання Naval News, яку, можливо, передадуть Україні. Як відзначається, випробування відбулися минулого місяця. Вони проходили на військово-морській авіабазі Бойнтмуру, що у Каліфорнії. Загалом це був третій пуск ракети NCM за дистанційною керованого комплексу ROCU – Remotely Operated Ground Unit 4 Expeditionary на базі шасі GLTV від Oshkosh Defense. Так, перші бойові стрільби були здійснені у листопаді 2020 року, другі – у серпні 2021 року, які були досить успішними і під час яких було підбито списаний фрегат USS Ingraham проєкту Oliver Hazard Perry. Новітній комплекс NMESIS – це основа проєкту Force Design 2030 для КМП США, який зосереджує свої зусилля для використання морських піхотинців у боях в ймовірному конфлікті у західній частині Тихого океану. Доволі компактна безпілотна система NMESIS дозволить ефективно блокувати прибережні райони та інші ключові вузькі місця, надаючи підрозділам гнучкість та значно підвищуючи живучість підрозділів. Всього КМП США планує 14 батарей NMESIS, одна батарея – це 18 пускових установок на два взводи, по 9 пускових у кожному. Взводи діляться ще на три секції, по три пускові. Таким чином, загальна кількість пускових NMESIS у КМП США становитиме 252 одиниці. В той же час компанія Boeing провела перші публічні морські випробування безпілотного підводного човна «Орка». Відповідне відео компанія показала у своєму твіттері. Морський дрон йшов з піднятими прископами в оточенні зграї дельфінів. Повна удосконалена автономність «Орка» XLUV дозволяє транспортному засобу працювати місцями у відкритих перевантажених та напружених водах з мінімальним втручанням людини або взагалі без неї, йдеться у повідомленні. «Орка» – косатка – це безпілотний підводний човен виробництва компанії Boeing, розроблений на базі попередника Echo Voyager. Човен має 26 метрів завдовжки, в рух його приводить дизель-електричний
двигун, що забезпечує дальність ходу 6500 морських миль. Максимальна швидкість становить 8 вузлів, практично 3 вузли. Апарат вижитиме 50 тонн та зможе нести 8 тонн корисного навантаження. Модульний вантажний відсік має 10 метрів довжини. Він дозволить швидко укомплектувати човен під різні завдання. Планується, що підводний човен зможуть оснащувати торпедами МК-46 та МК-48. Основне завдання – орка ведення розвідки, радіоелектронна боротьба та знищення підводних і надводних суден противника. Сучасні технології підводного човна дозволяють йому перебувати у відкритому морі місяцями без втручання людини. Підводні безпілотники набагато менших розмірів активно використовують у російсько-українській війні. Мілітарний повідомляв, що в Україні розпочнуть готувати операторів підводних дронів. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!